Доброго дня, студенти! Тема нашої лекції – нервова система. Нервова система складається відповідно до різних класифікацій з підсистем. Відповідно до класифікації за локалізацією, нервова система поділяється на центральну та периферичну. Центральна нервова система, вона включає в себе наступні відділи – це головний та спинний мозок, а периферична нервова система включає в себе периферичні нерви та нервові вузли. За функцією нервова система поділяється на автономну та соматичну нервові системи. Автономна нервова система, вона коригує активність м'язів, гладкомізових клітин, а саме виведення секрету із залоз, підвищення артеріального тиску або зниження артеріального тиску завдяки скороченню гладкої мускулатури в судинах, а також активність перистальтиків травної трубки. Соматична нервова система, вона відповідає за рухи скелетної мускулатури і контролюється головним мозком. Тобто це є довільне скорочення м'язів. Центральна нервова система складається з головного та спинного мозку, які в свою чергу складаються із білої та сірої речовини. Що таке біла речовина? Біла речовина – це нервові волокна. Дійсно, на препаратах, на зрізах виглядає як світла частина нервової системи, тому що там розташовуються в основному нервові волокна, тобто різні види відростків нейронів – дендрити або аксони. Сіра речовина складається із тіл нейронів, і вона дійсно на зрізі має сіруватий колір. Сіруватий колір зумовлений наявністю мітохондрій, у яких є цитохроми. Сіра речовина може розміщуватись у центральній нервовій системі на периферії, наприклад, у корі головного мозку, у корі мозочка, або всередині самої нервової системи, утворюючи ядра, тобто скупчення тіл нейронів. Стовбур головного мозку складається із наступних відділів. Це проміжний мозок, середній та задній, а задній складається з моста, мозочка та довгастого мозку. От стовбур головного мозку, він не має чітко розмежованої частини сірої білої речовини, але є такі ділянки, де є скупчення тіл нейронів. Ці ділянки називаються ядрами головного мозку. Щодо кори. Якщо ми кажемо термін кора, це означає, що тіла нейронів розташовані пошарово і на периферії. У нас в нашому головному мозку є в півкулях кора і в мозочку. Тобто дві частини мають поняття кори. Довгастий мозок – це є частина центральної нервової системи, яка пов'язує головний мозок та спинний мозок. У довгастому мозку знаходяться нервові центри, які будуть регулювати всі наші безумовні рефлекси, а також такі важливі функції, як дихання, травлення, діяльність кровоносної системи. Також дуже важливими є іннервація під довгастого мозку, органів ротової порожнини, кровоносних судин магістральних та деяких залоз у нашому організмі. На цій схемі показане розташування головного мозку, мозочка, довгастого мозку та з'єднання головного мозку і спинним мозком. В спинному мозку вирізняють відділи, які я вам розповім на наступних слайдах. Зверніть увагу на те, що спинний мозок тягнеться від шийного відділу і закінчуючи кінським хвостом вздовж всього тіла людини. Міст є продовженням довгастого мозку і він переходить далі у наступний середній мозок. Через міст проходять нервові шляхи, які будуть пов'язувати спинний мозок із головним мозком.
І тут також розташовується, приєднується мозочок. Мозочок є дуже важливою частиною центральної нервової системи, і він регулює діяльність нашої координації рухів, підтримки пози, рівноваги тіла, а також регулює активність внутрішніх органів. Середній мозок буде пов'язувати передній мозок із заднім, і тут розташовуються дуже важливі центри, чутливі, рухові, а також тут відбувається перехрест шляхів зорових нервів та слуху. Передній мозок складається з двох відділів – це проміжний мозок та великі півкулі головного мозку. В проміжному мозку знаходяться центри, які відповідальні за діяльність внутрішніх органів, а також відповідають за терморегуляцію, відчуття спраги, голоду і насичення. Кора великих півкуль головного мозку складається з чотирьох долей. Це лобова, тім'яна, скронева та потилична. І в кожній із них знаходяться певні центри, які будуть відповідати за певну інформацію. Наприклад, потилична зона відповідає за зорове сприйняття, і, відповідно, кожна із цих зон, долей, вона має ще і поля. Кора великих півкуль головного мозку, вона має таку особливість, що сіра речовина розташовується на периферії, а біла речовина навпаки в глибині. І сіра речовина, вона створена пошаровим розташуванням тіл нейронів, які і утворюють таку кору. Також в глибині розташовується сіра речовина у вигляді ядер. Кора великих півкуль головного мозку має 6 шарів. І, відповідно, кожен із цих шарів виконує певну функцію. І так ідуть наступні 6 шарів. Перший шар називається молекулярний. Він складається з горизонтальних клітин. Відростки, як правило, йдуть паралельно поверхні головного мозку. Цей шар відповідальний за асоціативну функцію, тобто він об'єднує різні ділянки кори головного мозку, утворюючи загальний такий регульований елемент як кора. Зовнішній зернистий шар складається з нейронів дрібних зірчастої форми. Цей шар відповідальний за чутливу функцію. Третій шар називається пірамідний шар. Він відповідальний за рухову функцію. Далі, четвертий шар називається внутрішній зернистий. Він складається з дрібних зернистих тіл нейронів, які відповідають за чутливу функцію. П'ятий шар має назву шар великих пірамідних клітин. Він складається з дуже великих за розміром пірамідних клітин, біля 100-120 мікрометрів. І ці клітини ще носять назву клітин Беца, тому що їх в свій час відкрив український анатом Володимир Володимирович Бец. Він їх зафарбовував і визначив як пірамідні клітини. Вони дійсно мають пірамідну форму, верхівкою направлені до поверхні, основою до глибини кори головного мозку, і від верхівкової частини відходить верхівковий дендрит, з боків бічні дендрити, а з основи виходить один аксон. Шостий шар називається шаром поліморфних клітин. Тут різні за формою тіла нейронів, тому так і називається поліморфний. І в основному тут є пірамідні, зірчасті, овальні, веретеноподібні нейрони. Вони відповідальні за асоціативну функцію і, так само, як і перший шар, регулюють діяльність різних ділянок та зон головного мозку. На цьому слайді це є фото з препарату.
От ви бачите нейрони пірамідні, показані, тут дуже добре їх видно. Це спеціальне забарвлення солями срібла. Срібло осідає на нейронах, і ви можете побачити, як виглядають гігантські пірамідні клітини Бетса. Мозочок також належить до центральної нервової системи, і він має кору. Кора складається із трьох шарів. Це молекулярний шар, гангліонарний та зернистий. Назви цих шарів пов'язані із особливістю типів нейронів, які існують саме в цих шарах. На цьому слайді це є фото препарату мозочка. Тут три шари показані. Молекулярний верхній шар, середній гангліонарний, який містить клітини Purkinje. Стрілочкою вони показані. Це дуже великі грушоподібні клітини, яких, як ви бачите, таке округле ядро. Ну, а в самому глибині розташовується гранулярний шар. Спинний мозок є частиною центральної нервової системи. Він має вигляд такого довгого тяжу, який пов'язаний із головним мозком. Спинний мозок зазвичай має 31 сегмент, але може бути й до 33 сегментів. Кожен сегмент має пари задніх та передніх корінців та, відповідно, спинномозкових вузлів. На цьому слайді розміщений дуже хороший схематичний малюнок, який показує розташування спинного мозку зліва, далі розташування вузлів і, відповідно, всі ті органи, які будуть інервуватись спинним мозком різними його ділянками. І так і на цьому слайді можна побачити, що спинний мозок має такі наступні частини. Це шийний відділ, який включає в себе 8 таких сегментів. Далі грудний відділ 12, поперековий 5 та куприковий теж 5. Всередині спинного мозку розташовується центральний канал, який заповнений спинномозковою рідиною, або вона ще називається ліквор. Спинномозкова рідина виконує захисну функцію, тому що вона містить частину лімфоцитів і лейкоцитів, а також її використовують для діагностики. Для цього беруть пункцію спинномозкової рідини і визначають кількість клітин лейкоцитів в ній, і таким чином проводять діагностику і можуть ставити діагноз, якщо є якісь запальні процеси. Вегетативна нервова система – це є частина нервової системи, яка відповідальна за роботу внутрішніх органів. І вегетативна нервова система, вона ще називається автономною, оскільки вона не регулюється головним мозком, корою, і ми не можемо регулювати її активність. Вона має такі наступні частини. Це симпатичний, парасимпатичний та метасимпатичний. Симпатичний відділ автономної нервової системи, він є якраз стимулятором, і він, як правило, стимулює активність залоз, скорочення гладкої мускулатури, підвищення артеріального тиску. А парасимпатичний відділ має протилежний ефект – це зниження активності залоз і зниження артеріального тиску. Таким чином ці дві частини вони взаєморегулюють і забезпечують сталість роботи органів внутрішніх.
Метасимпатична система знаходиться в самому органі і бере участь у процесах його саморегуляції. Як відомо, всі внутрішні органи мають нервові закінчення, які будуть чутливими до певних змін і, відповідно, будуть регулювати активність цих органів. Дуже важливим в активності нервової системи є поняття рефлексу. Рефлекс – це реакція організму, відповідь на подразнення. Тобто відбувається відчуття чутливими нервовими закінченнями, далі відбувається передача цього відчуття до центральної нервової системи. І в результаті, після того, як потрапляють до рухових нервових клітин, реакція на дане подразнення. Нервові клітини під час проведення імпульсу створюють між собою такий ланцюг завдяки з'єднанню міжклітинного контакту синапсу. І таким чином певна частина нейронів може відповідати за певний якийсь рефлекс. Рефлекси, вони забезпечені роботою такої рефлекторної дуги. Тобто це є ланцюжок нервових клітин, які з'єднані між собою синаптичними контактами і здійснюють певний рефлекс. І так, сама проста елементарна рефлекторна дуга складається з двох нейронів – це чутливий і руховий. У людини немає таких рефлекторних дуг, де було б лише два нейрони. У людини складні рефлекторні дуги, які складаються із чутливих нейронів, ставних або асоціативних нейронів та рухових нейронів. Таким чином, рефлекторна дуга у людини містить три різновиди нейронів – чутливі, вставні або асоціативні та рухові. Якщо частина рефлекторної дуги, а це зазвичай вставні нейрони, розташовуються у центральній нервовій системі, то така ділянка називається нервовим центром даного рефлексу. А от нервовий центр даного рефлексу буде керувати діяльністю якогось певного органу або цілої системи органів. За локалізацією, як я вам казала, нервова система поділяється на центральну та периферичну. Отже, наступна частина лекції – периферична нервова система. Периферична нервова система складається із периферичних нервів та периферичних нервових вузлів, а також нервових закінчень. Периферичні нерви складаються з мієлінових та безмієлінових нервових волокон, які і будуть огортатися і утворювати мієлін завдяки шванівським клітинам. Взагалі периферичний нерв, він складається із пучків нервових волокон, які огортаються сполученою тканинними тяжами. Отже, зовні нерв вкривається епіневрієм, це є периферична частина нерва, це є сполучна тканина. Від епіневрію всередину нерва відходять перегородки сполучної тканини, які розділяють нервові волокна на такі пучки. Ці перегородки називаються переневрієм, а кожне нервове волокно ще огортається сполучною тканиною разом з нервовими закінченнями і кровоносними судинами, і називається це ендоневрієм. На цьому слайді вказані назви сполучених тканинних частин, які будуть зовні огортати нерв епіневрій. Від епіневрію буде вростати сполучна тканина, яка розділяє нервові волокна на окремі пучки, це переневрій. Отже, від кожного переневрія буде ще відходити сполучна тканина, прошарок, який буде огортати кожне нервове волокно і називається ендоневрій. У периферичних нервах можуть бути одночасно і аферентні, і еферентні нервові волокна, а також нервові волокна соматичної та автономної нервової системи. Таким чином, ми можемо говорити про те, що периферичні нерви є змішаними
Тобто вони містять у своєму складі як рухові, так і чутливі нервові волокна, як автономної нервової системи, так і соматичної нервової системи. На цій схемі малюнку показане розташування епіневрію, переневрію та ендоневрію. А подивіться уважно, як виглядають нервові волокна, отаксон блакитного кольору, далі він огортається мієліновою нервовою оболонкою. На цьому слайді ви можете побачити, як виглядає рефлекторна дуга. От, починаючи від шкіри, skin англійською мовою, іде чутливе якесь нервове закінчення, воно сприймаючи, і далі передається нервовий імпульс до спинного мозку. Зверніть увагу, тут аферентний нервове волокно і нерв, він буде розташовуватись і замальований рожевим кольором, і нервові волокна вони потрапляють до чутливих вузлів, які розташовані у дорзальних корінцях сегмента спинного мозку. Далі цей нервовий імпульс заходить до центральної частини спинного мозку. Тут розташовується вставний нейрон, або тут англійською мовою він називається інтерньорон, ще його називають асоціативний. Далі нервовий імпульс передається до мотонейрона, це руховий нейрон, і аксон його направляється до м'язу. От, наприклад, показано тут посмугований м'яз, created muscle, і передає імпульс, і таким чином скорочується м'яз. Зараз на цьому малюнку якраз показана елементарна рефлекторна дуга, яка складається із трьох нейронів. Нервові вузли являють собою скупчення нейронів поза межами центральної нервової системи. І поділяються вони на два різновиди. Це так звані чутливі нервові вузли, або ще їх називають спинномозкові. І другий вид – це автономні або вегетативні нервові вузли. Чутливі нервові вузли або спинномозкові розташовуються в складі дорзальних верхніх спинномозкових корінців. І у кожному сегменті спинного мозку відповідно буде два чутливих нервових вузла. Це правий і лівий. У вузлі знаходяться псевдоуніполярні нейрони. Пригадайте, будь ласка, їх будову. Вони мають вигляд такої грушоподібної форми, мають один відросток, який потім розподіляється на два – це дендрит і аксон. Тому це не є справжніми уніполярними нейронами з одним відростком, а все-таки утворюються два відростки. Тому така виникла назва – псевдоуніполярні. Ці псевдоуніполярні нейрони однозначно є чутливими, оскільки у дендрита міститься на термінальному закінченні якийсь рецептор. І передається імпульс від рецептора до тіла псевдоуніполярного нейрона у такому чутливому вузлі. Далі цей імпульс рухається по аксону до центральної нервової системи. Це може бути сегмент відповідний спинного мозку, а це може бути також і передача до головного мозку. У чутливих нервових вузлах є нейрогліальні клітини, це є олігодендроцити, які, в принципі, не повинні тут бути, оскільки це периферична частина нервової системи, але тут є таке виключення, вони присутні. Кожен вузол покривається сполучною тканиною. Автономні вегетативні нервові вузли, вони поділяються відповідно до частин автономної вегетативної нервової системи на симпатичні і парасимпатичні. Симпатичні автономні вузли розташовуються у складі паравертебрального симпатичного ланцюга. Це є ланцюг, який містить нейрони. Нейрони ці будуть мультиполярні і розташовані вони не хаотично, не так, як у спинномозкових вузлах, де псевдоуніполярні нейрони розташовані по периферії в основному, а відростки їх у центрі вузла. Парасимпатичні автономні вузли знаходяться у складі стінок різних відділів, наприклад, тримної трубки, дихальної системи, і вони відповідають за скорочення, регуляцію
Надкомязових клітин у стінках таких органів. На слайді фото з гістологічного препарату після забарвлення солями срібла. Нейрони мультиполярні. Ви можете побачити, що вони такі мають відростки, досить великі клітини, і вони розташовуються неправильно, можуть хаотично, можна сказати, вони можуть ці свої відростки посилати у різні ділянки даного органу. Подивіться, будь ласка, цю схему на слайді. Вона дуже показова. Ви можете побачити, за які органи відповідає симпатична нервова система, як вона регулюється. Розташовується вона поза межами спинного мозку у вигляді такого симпатичного стовбура. І нервові волокна від симпатичних вузлів переходять до різних видів органів. Тут якраз продемонстровано різновиди цих органів. Щодо парасимпатичних нервових вузлів, то тут є така особливість, що в їх складі є три різновиди нейронів, які мають особливості будови і відповідно функціональне значення різне мають. Це еферентні нейрони, які мають довгі аксони, їх ще називають клітинами Догеля першого типу. Ці нейрони, вони якраз будуть виконувати таку мотофункцію, тобто рухову функцію, тому що аксон їх закінчується на гладких м'язах або на залозах. А аферентні нейрони не мають довгі дендрити та короткий аксон, це клітини Догеля другого типу. І вставні асоціативні нейрони, їх ще називають клітинами Догеля третього типу, вони, як і вставні нейрони, завжди будуть пов'язувати аферентні та аферентні нейрони у рефлекторному ланцюгу. Ця схема є дуже хорошою для розуміння розташування різних частин нервової системи. Подивіться, будь ласка, на розташування центральної нервової системи. До неї з периферійної нервової системи надходять імпульси по чутливим нейронам. І так само із центральної нервової системи переходять імпульси до периферічної нервової системи, але це вже будуть еферентні нервові імпульси, утворюючи, переходячи, переносячи імпульс до термінальних еферентних закінчень. Цей малюнок дуже такий показовий, він може вам продемонструвати розташування синапсів. Тут синапси позначені такими темними кульками. Бо ви бачите, яка кількість може бути синапсів на нейроні. І відповідно ці синапси приносять імпульси нервові до даного нейрона. А вже отримавши ці імпульси, нейрон генерує свої імпульси і передає їх до термінальних нервових закінчень. Термінальні нервові закінчення, вони можуть бути в різних тканинах, в різних органах, і вони можуть виконувати різні функції. Наприклад, вони можуть сприймати температуру, тоді це будуть терморецептори, або тиск, барорецептори, або вони можуть сприймати біль, ноціорецептори, хімічні речовини, хеморецептори, а також вони мають тактильну чутливість, це, наприклад, механорецептори. Подивіться, будь ласка, на цій схемі продемонстровані різні види нервових закінчень. Вони можуть бути чутливими як на м'язах, на сухожилках, це, наприклад, веретена м'язові, або органи сухожильні Гольджі, тут продемонстровані. Також це є такі чутливі нервові закінчення у шкірі, ми з вами їх розглядали, це фадерпачіні нервові закінчення, або рофіні, наприклад, колби Краузе, диски Меркеля. Це все будуть чутливі нервові закінчення в різних органах. Сподіваюсь, що ця лекція допоможе вам у розумінні цієї важливої та складної теми, а також у підготовці до іспиту. Дякую вам за увагу.